У зоні ризику, за даними ВООЗ, у курців на 50% вищі шанси померти від коронавірусу. Згубна звичка, кажуть медики, ослаблює легені, зменшує здатність організму протистояти вірусу та провокує важкий перебіг хвороби. Ефективність лікування при цьому зменшується у 4 рази. А все через те, що багато курців вже має серцево-судинні чи хронічні легеневі хвороби. Хто палить 10-20 років, тобто вони вже постійні курці, в них йде так би постійне запалення слизової оболонки бронхів, бронхіол, альвеол. І відповідно, де є запалення, там йде порушення цілісності і слизу, і тканин, і клітин. І відповідно, це полегшує проникнення вірусу у організм. Можна сказати, що курці от через цей фактор важче переносять ковідну інфекцію. Мені здається, що і летальність в них буде вища, тому що думаю, що кількість важких форм захворювання буде більше. Під час пандемії люди все ж почали активніше дбати про своє здоров'я і багато виявляють бажання кинути курити. Побороти тютюнову залежність вже півроку намагається франківець Максим Веприк. Зізнається, відмовитися від згубної звички пробував двічі. І щоразу невдало. Каже, це досить складно, але цілком реально. Я двічі пробував. Раз мене хватило на місяць, другий раз на тиждень тільки. Тому я зрозумів, що мені треба поступово відмовлятися від сигарет. Тобто я собі там, наприклад, поставив, що вдома я не курю. Я курю тільки на роботі. І встановлюю собі ліміт. Спочатку в мене було там 10 сигарет в день. Тобто не більше 10, можна менше, але не більше. Потім з кожним тижнем я собі зменшував там 9, 8, 7. Зараз у мене 5 сигарет в день. І я так планую, що з нового року, я надіюся, мені вдасться вже повністю відмовитися від сигарет. Крім того, кажуть медики, серед людей побутує думка, що менше шкоди організму приносять альтернативні методи куріння. Однак медики категорично проти. Хочу наголосити на тому, що альтернативні методи куріння, такі як вейпи, айкос і інші, вони є не менш шкідливими, ніж сигарети. Також хочу зауважити те, що куріння кальяну, так само як і сигарет, буде тільки погіршувати ситуацію з ковідною інфекцією. Тому що, як ми знаємо, кальян курить декілька осіб і не завжди дотримується гігієни відповідної. І відповідно вірус проникає, може передатися від однієї людини до другої. До слова, за даними Державної служби статистики, на Прикарпатті курить понад 160 тисяч людей. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.